Ви знаєте, за останній час я зустрів величезну кількість постів від моїх колег. Від моїх колег, які займаються програмуванням величезну кількість років, знаходяться в тій самій індустрії, як і я, і все воно покрито лудизмом. Насправді, ви, напевно, бачили, якщо хтось дивиться новини, я дуже часто дивуюсь тому, що люди все ще не бачать того, що відбувається. Це просто, блядь, ну просто непросто. А відбувається саме штучний інтелект. І тут воно цікаво, коли люди в Твіттері чи в LinkedIn постять: «Ой, дивіться, штучний інтелект погано вирішує логічні задачки для третього класу». Або: «Я запитав штучний інтелект українською мовою написати мені щось, і він мене не зрозумів. О, господи! ChatGPT погано говорить відповіді з української мови». Це внутрішня війна. І це насправді мене дуже дивує, коли люди закривають очі, не дивляться на те, що, ну, насправді зі світом технологій та й в цілому зі світом відбувається. І тому сьогодні ми з вами просто витратимо невеличкий час на те, щоб поговорити про еволюцію штучного інтелекту, те, як воно стало. Якщо подивитися на те, як розвивався штучний інтелект, то тут треба зробити величезну таку різницю між такою штукою, яка називається машин лернінг, і штучний інтелект. Машин лернінг – це, по суті, статистика. Це коли ми вчимо комп'ютер розуміти якісь дані. І з того, які дані він зрозумів, ми вчимо його робити якісь висновки, що буде в майбутньому і так далі. І це насправді дуже цікава наука, вона складає в себе і те, як дані підготувати, як скормити, які алгоритми використовувати і в результаті візуалізувати. Тому що ми, люди, набагато краще розуміємо дані, які візуалізовані, а комп'ютер набагато краще розуміє дані, які структуровані. І тут така штука. Ми, як люди, стараємось надати комп'ютеру якісь дані, отримати його відповідь і якимось чином візуалізувати. І це от машин лернінг. Далі є штучний інтелект. Штучний інтелект, який ми ніхіра не розуміємо, як працює. Я от в своєму каналі колись писав про те, що в багатьох моїх колег, як і в нас, на цьому каналі відбулася така штука, що у нас у всіх дуже сильно просіли перегляди. І це відбувається з різних причин, але найбільша причина – це те, що YouTube дуже часто перестає рекомендувати ті чи інші відео. І в якийсь момент я просто взяв і записав одного зі своїх колег, які працюють саме в тому Ютубі, саме в тій команді, яка займається рекомендацією. Так, типа, чувак, що відбувається? І от відповідь, яку я отримав, він дехуй. Справа в цьому, що є величезна математична модель, а то й декілька, які хер зрозумієш, чому вони рекомендують. Люди їх просто якимось чином файнтюнять, це підправляють, докидають якісь дані і так далі, а потім дивляться на результат. А результат, ну дійсно, чим більше реклам показали, тим більше цих відео будуть показувати. Чим більше людей все ще залишається дивитися ці відео, як вирішує собі комп'ютер ті відео і починають показувати. Але що там відбувається всередині, не зрозуміло. І да, ми як людство створили те, що ми вроді і розуміємо, як працює, але ми зовсім не розуміємо, чому. І зараз є величезна кількість статей про те, що да, дійсно, штучний інтелект деякі речі робить дуже і дуже класно. Але при цьому найбільше питання, чому він ці речі робить так класно. Колись була новина про те, що ChatGPT десь, блін, на стороні вивчив китайську мову і при цьому почав розуміти китайську мову краще, ніж математичні моделі, які були натреновані на величезній кількості китайського контенту. Це ясно, що моделі з Китаю. І тоді розробники ChatGPT казали, що найбільше питання зрозуміти, якого хера він почав знати китайську мову, хоч ми його тренували на дуже маленькому об'ємі китайського контенту, типа, як він так навчився розуміти китайську мову. Є от одна з гіпотез, і я підкреслюю, це гіпотеза, що ChatGPT, коли там вивчав контент на англійській мові, він якось там піддивився, якось собі щось структурував, і тепер він розуміє китайську мову краще, ніж ті, хто навчали свою математичну модель китайською мовою. Коротше, ми ніхера не можемо з цим зробити, ми не знаємо, і навіть Andrew NG на своєму курсі про штучний інтелект завжди каже: бляха, Dark Magic, пацани, Dark Magic. Тому будемо сприймати це як Dark Magic, хоч мені, як людині, яка не дуже любить езотерику,
ринку, це досить дивно. Але якщо так вже пішло, то чому штучний інтелект так працює, це езотерика в повній мірі. І факт того, як він кльово працює, ви можете просто подивитись еволюцію Midjourney. На момент запису цього відео вже вийшла 6-та версія Midjourney, можливо зараз вже є якась 7-ма чи 6,5-ю чи хер його знає яка, але просто подивіться, наскільки круто змінювали зображення, які були згенеровані першою версією Midjourney, бог знає коли, і зараз. Та дійсно є величезна проблема того, як штучний інтелект малює, яким чином зробити так, щоб він малював одного і того самого персонажу, і багато інших питань. Але якщо ви подивитесь на те, наскільки змінюється якість, на те, що штучний інтелект раніше, який не вмів писати вивіски, зараз може картинувати картинку і десь там пише якусь штуку без якихось помилок. Не завжди, але в більшості випадках. Якщо порівнювати, що було рік назад і зараз, це просто небо і земля. Те ж саме ви можете побачити на розвитку штучного інтелекту, який займається генерацією відео. Це вообще кошмар, ви бачили, що генерить Сора. Якщо подивитись, що рік назад нам представили перші версії відеогенераторів, які генерували просто якийсь страшний сон, то зараз те, що генерить Сора, да, це маленький кусочок того, що вона вміє. Це тільки невеличкий початок. Але якщо подивитись на те, що за рік штучний інтелект еволюціонував настільки, і так, навіть зараз Сора генерить відео з невеличкими багами. Якщо придивлятися, то ви можете побачити велику кількість оплошностей. Сора зовсім не розуміє, що таке фізика, вона не сприймає це все як об'єкти. І в цілому те, як працюють штучні інтелекти, не приводить до того, що ми в якийсь момент навчимо штучний інтелект поважати фізику. І я кажу, штучний інтелект, який генерить або зображення, або відео. І цих штучних інтелектів дуже і дуже дофіга. Якщо ви подивитесь там і Сора, і Runaway, і той самий Reface, і куча-куча інших, які займались величезною кількістю крутих штук. Я навіть не кажу про штучний інтелект, який займається генерацією музики або клонуванням голосу. Це взагалі вже нікого не дивує, тому що вони дійшли до такої якості, що слухаєш іноді аудіо з оригіналу і аудіо зі штучного інтелекту, і бляха в штучному інтелекту получається краще, ніж в людини, якою він клонував його голос. І це не те, що страшно, це от така реальність, її треба приймати. Але просто якщо подивитись той швидкісний розвиток того, як це все відбулося, це заставляє трошечки задумуватись. І от знаєте, ми завжди думаємо, о, дивись, вони генерять там якісь маленькі відео, що ж вони зроблять, це ж не буде Голлівуду, який згенерить цілий фільм. Скоріш за все, в найближчий час не буде, тому що, ну, зрозуміло, що штучний інтелект не дуже там вміє на багато сцен і різні речі. Але я хочу взяти приклад компанії, в якій я працюю, компанія Agoda. І вони знімають величезну кількість рекламних роликів. Рекламні ролики, які потім показують в TikTok, в Instagram і в інших соціальних мережах. І ці рекламні ролики – це запрошення людей відвідати чи там чи той готель, чи якийсь пляж, чи відправитись в це місце, чи в інше місце. І виникає величезна проблема. Величезна проблема локалізації. Те, що смішно в одній країні, буде не смішно в іншій країні. Те, що вважається класним в одній країні, буде вважатися не дуже крутим в іншій країні. Тому, якщо ви робите локалізовані ролики, а зараз неможливо зробити ролик, який всі подивляться такі, о боже, от всі прям скажуть, що це дуже добре, крім, звичайно, гри Helldivers. Ну, це взагалі окрема і дуже крута штука. Завжди когось можна образити, завжди можна сказати якусь неточність, завжди представники однієї культури побачать якусь образу, і представники іншої культури образи в цьому не побачать, бо ми живемо в світі ображених. І от компанія Agoda взяла і зняла одне відео з відомим індійським чи то актором, чи то інфлюенсером. Відверто кажучи, я не дуже сильно розбираюся в опініон-лідерах з Індії, бо їх там, ну, дуже багато, в них дуже складні імена, і я ніколи цим не цікавився. Так от, вони зняли там один ролик, в якому, ну, щось там відбувається, да? Він там говорить про якісь пляжі, бла-бла-бла та поля. Потім за допомогою штучного інтелекту вони взяли, клонували його голос, а потім за допомогою іншого штучного інтелекту вони зробили ліпсінг. І таким чином, знявши один ролик, вони просто потім міняли текст того, що має відбуватися для тої чи іншої локації. Таким чином, з одного ролика зробили 250 роліків, які будуть показуватись на локалізованій основі для кожного ринку. Якщо хтось тут хоче обратись, це, звичайно, було погоджено з героєм, який знявся в цьому ролику, так що там все чесно. І так, таким чином, компанія Agoda зберегла величезну кількість грошей і величезну кількість часу на те, щоб зробити рекламний контент, який раніше вимагав величезних затрат.
І це все стало можливо тільки за цей рік. Тільки за рік, який минув, ми побачили величезну кількість рішень, які представлені з допомогою штучного інтелекту. Я зараз не просто кажу велику кількість стартапів, які просто Python скрипт між мобільним телефоном і ChatGPT чи ще якоюсь іншою моделлю. І ми якраз зараз підходимо до штуки, в яку ніхто не вірив. Це розвиток в кодуванні. Це насправді так смішно, тому що кожен раз, коли виходить штучний інтелект, який якимось чином там генерить або кусок коду, або якесь зображення, або якусь веб-сторінку і так далі, то велика кількість програмістів такі: а, от, хер він зробить те, що я хочу, я от йому задав питання, і от який ужас він згенерив. Але при цьому просто подумайте, Copilot був представлений десь там, здається, в 2021 році, і зараз, якщо ви його використовуєте за допомогою нових схем, коли ви можете там заливати код десь на сторону штучного інтелекту, або просто давати доступ до репозиторію, то Copilot не починає валити, що ого-го. До прикладу, в тій самій Агоді використання штучного інтелекту дуже сильно промоутиться. У нас є там внутрішні портали зі штучним інтелектом, велика кількість тулів. Штучний інтелект на початку перевіряє код замість якихось лінтерів. Він може взяти код і порівняти з іншим файлом, чи розуміє трошечки контекст і дає досить непогані рекомендації. Штучний інтелект використовується як база знань, тому що в OpenAI є доступ, і ми заливаємо дані з наших конфлюенсів, Google Доків і так далі, для того, щоб люди в Slack'і могли запитати, а згода в нас є такий бот, що там то, що там все і так далі. Коротше, штучний інтелект використовується майже всюду. І той самий приклад кодування, він просто максимально допомагає чи то писати тести, чи то допомагає дописати якісь тести, чи згенерити якийсь кусочок коду, чи навіть його швиденько протестувати. Звісно, є величезна кількість проблем, як і коли ти працюєш з людьми, от так от внезапно. Знаєте, мене серед моїх колег-програмістів дуже дивує, коли вони беруть якусь специфічну задачу, з якою вони працюють, і кажуть: «О Боже, штучний інтелект не може мені з цим допомогти». Мені, звичайно, так і хочеться сказати: «Ти, курва мать, без гугла сам-то спробуй це зробити, бляха, штучний інтелект йому помилки дає». І колись був такий мем з фільму «Я робот», де герой Вілл Сміт питає в робота: «Can a robot write a symphony? Can a robot turn a canvas into a beautiful masterpiece? Can you?» Ну і це дуже смішно, тому що Вілл Сміт також не міг написати симфонію, але доїбався до штучного інтелекту, чи може він написати симфонію. І зараз, якщо ми подивимось на те, які є генеративні штучні інтелекти, які можуть вам в ідеалі допомагати з кодуванням, або з генерацією тексту, або ще якоюсь темою, то ви можете знайти, що їх величезна кількість. От нещодавно вийшла модель Cloud V3, яка відповідає краще, ніж GPT-4. Хоча GPT-4 раніше от був, знаєте, от прям от тим, по кому всі ми це міряли. Але от Cloud 3, він починає показувати набагато кращі результати. Ну, треба забувати, що з іншої сторони Facebook розвиває свою Llama, Google розвиває свій Gemini, Mistral, французький стартап, який випустив свою Mistral-модель, яку можна також запускати, ганяти і дивитись, як вона відповідає. Їх всіх порівнюють, їх по-різному порівнюють від ціни, до швидкості відповіді, до якості відповіді. Звичайно, лудізм постійно говорить: так, вони галюцинують, і я вам так скажу, ви знаєте, що вони завжди галюцинують. Кожен результат, який ви бачите, це результат галюцинації. Там є величезна кількість проблем з точки зору етики, з точки зору того, що велика кількість моделей не дозволяє вам генерити те, що вам потрібно, тому що вони кажуть: я не можу вам там розказати якийсь рецепт наркотиків і так далі. Але при цьому штучний інтелект і далі розвивається. Ви також можете закачати якісь моделі собі на локаль або на якийсь клауд, які вже не будуть мати такі сейфнетів, і 100% з'являється величезна кількість, я не знаю, dark AI, я якось терміна для цього ще не бачив, який не такий перебірливий, як, до прикладу, GPT, і буду вам відповідати на все. І, звичайно, треба дивитися, що штучний інтелект не тільки замінює там людей, або змінює підходи до того, як ми пишемо програми, або навіть робимо відеорекламу. Також штучний інтелект і його розвиток дуже сильно змінює і технологічну картину світу.
світу. Ви можете подивитися, що відбувається з компанією NVIDIA, яка отримала перший буст під час біткоїну і наступний буст, коли почали робити AI. Я навіть колись думав, що, можливо, NVIDIA стане одною з самих дорогих компаній, тому що вона, здається, в кращі часи коштувала десь 2,3 трильйони доларів, а до той момент Microsoft, як найдорожча компанія, коштувала 3 трильйони доларів. Не факт, що, звісно, NVIDIA її пережене, і не факт, що вона не лопне, як якийсь очередной пузир, але при цьому ви можете побачити, що NVIDIA, яка виробляла до того моменту найкращі чіпи в світі для того, щоб запускати і ганяти штучний інтелект, її ціна виросла, якщо подивитись з початку 2000-го років, мені здається, на 100 000% або і більше. 100 000% – це дуже-дуже дофіга. Це, якщо ви вклали якісь гроші 20 там з копійками років назад, то це би було вже в 1000 разів більше. Ага. Але фішка навіть не в тому. Є ще Grok, який випускає свої технологічні рішення і йдуть нові чіпи, які ми можемо бачити, вони і краще виконують якісь задачі, більш енергоефективні і так далі. Та й той самий Google, який починає випускати свої TPU-чіпи, які також будуть використані для цього. В кожному телефоні зараз є окремі чіпи для запуску штучного інтелекту. Як побачили з тим самим Samsung Galaxy, що вони просто дбали штучний інтелект як один з інструментів, яким чином ви взаємодієте зі своїм телефоном. Те ж саме буде відбуватися з тою самою компанією Apple, яка має вот-вот, і вони всім вже розказують, всюди є інсайди, що Apple також представить своє рішення штучного інтелекту. Чи це буде просто проапгрейджена Siri, чи ще якась зовсім інша схема, яку ми з вами побачимо. Але так, у кожної великої компанії зараз буде своє рішення штучного інтелекту. І таке відчуття, що всі забили на квантове превосходство, а почали робити саме штучний інтелект. Тут навіть не штука в тому, що зараз щось штучний інтелект може робити, а щось штучний інтелект робити не може. Тут саме те, як швидко він еволюціонує. Якщо ви порівняєте штучний інтелект зараз і той, який був рік назад, чи то Midjourney, чи то, я не знаю, GPT-5 який-небудь вийде, бо я впевнений, що він скоро вийде і всіх нас дуже сильно здивує знов, то ви побачите, що прогрес, який робить штучний інтелект, не робили ні одна технологія. Не виходило ні одного фреймворка, який покращував свій функціонал швидше, ніж те, що зараз робить штучний інтелект. Не було ні одного технологічного рішення в нашому житті. Можливо, коли з'явилась там електрика, чи з'явився інтернет і так далі, технології, які так швидко зміняли соціум, ще не було. І ми будемо бачити цього все більше і більше. І штучний інтелект буде заміняти все більше і більше роботи. Штучний інтелект – це вже не є якимось скілом, яким, ну, можливо, якщо ви розробник штучного інтелекту, треба користуватись. Ні, це вже де-факто стандарт того, що кожен той самий програміст має розумітися в цих тулах. В майбутньому, я не знаю, через рік, може навіть через пів, з вами навіть не будуть говорити, якщо ви, бляха, знаєте React і не знаєте, яким чином прикрутіть штучний інтелект для свого білда. Тому що, ну, воно буде. Воно не може нікуди не дітися, тому що люди – це все ще найдорожчий ресурс. Тут штучний інтелект робить те саме, що й велика кількість людей. З помилками, але і люди допускають помилки. Штучному інтелекту ще й пояснити хоч можна. Людина дуже часто стає на рога і не дуже, знаєте, як то кажуть, приймає фідбек. І воно буде всюди проходити. Я не знаю, я рік говорю про те, що він буде проникати в кожен участок нашого соціуму. І якщо хтось ще пам'ятає, в далекі часи був подкаст, який називався Shit I Know, і я там частенько згадував про технологічну сингулярність, яку дуже сильно прокатував Рей Курцвель, про те, що в існуванні людства відбуваються переламні моменти. Переламні моменти, які повністю змінюють те, що відбувається з нами, з нещасними шкіряними мішками. І ці breaking moments, вони будуть траплятися все частіше, тому що кожен наступний breaking moment, він приводить до того, що людство може змінити своє життя ще набагато швидше, ніж попередній раз. Якщо колись це було потрібно там мільйони років від того, як, я не знаю, якась інфузорія туфелька виростила свою лежноножку, то якщо подивитися зараз, мені здається, це відбувалося там 10 років назад, ми вважали, що це має відбуватися кожні 7 років. Зараз це відбувається майже кожен рік, може 2. Тому ми можемо очікувати те, що штучний інтелект допоможе нам зробити якісь
величезні кроки, як не тільки в розвитку нас, як соціума, так і, можливо, в якихось наукових дослідженнях, тому що вже зараз є вакцини, які запатентовані штучним інтелектом, тому що штучний інтелект їх розробив. Так і це і помічники, і те, як ми спілкуємося з іншими людьми, як ми знаходимо собі пару, як ми йдемо в релігію, можливо, буде ціла релігія штучного інтелекту, тому що чого ні. Так і в цілому, наше життя зміниться. Ми зараз тут можемо говорити тільки про нашу індустрію IT. І це не значить, що вам всім треба зараз біжати і створювати стартап про штучний інтелект. Але якщо зараз ви відносите себе до когорти людей, які кажуть, та нічого не зміниться, та от цей штучний інтелект, та він ніколи людину не замінить. І дійсно, повністю людину він, я вже не впевнений, звісно, але мені здається, що повністю людину він, скоріш за все, дуже швидко та й не замінить. Але люди, молоді люди, люди, які не цураються нових технологій і дивляться про щось нове, стараються це використати, вони точно замінять цілі великі отряди лудітів. Тому просто пам'ятайте, в першу чергу, штучний інтелект – це інструмент. Зараз це інструмент, який потрібно використовувати там, де він класно використовується. Якщо ChatGPT не дуже кльово розмовляє українською мовою чи дуже погано розуміє ваші запити, просто треба пам'ятати, що штучний інтелект не створює абстракції чи зв'язки, які ми створюємо за допомогою нашої штуки, яка називається нейрокортекс. Штучний інтелект постійно галюцинує. Він бачить ваш запит, він приблизно його аналізує, він починає генерити слово за слово, яке мало би найбільшу вирогідність того, що воно там буде. І якщо штучний інтелект вас погано розуміє українською, спробуйте англійською, бо це інструмент. Його треба використовувати там, де він працює. Його треба використовувати там, де він краще працює. Не треба його використовувати там, де він, не працює. Не треба заставляти штучний інтелект вирішувати логічні задачки для третього класу. Він з цим не справиться. Він тарахує єлі-єлі, тому що спосіб його мислення не підходить до того, що ми звикли очікувати. Використовуйте його там, де він класно лягає. Тому що це збереже вам величезну кількість часу. Це зробить вас набагато кращим спеціалістом, ніж спеціалістом, які в тій ж самій сфері кажуть «Ні-ні-ні-ні-ні, то ніколи не буде, то все лопне» і так далі. Лопне, і добре, скіли у вас залишились. Не лопне, ви також будете на коні. Тому наразі цікавитись штучним інтелектом, старатись його використати, розуміти, що відбувається в світі штучного інтелекту, це просто практично правильніше рішення, ніж бути бляха лудітім. Я ніколи не думав, що я буду жити в світі, коли от таке от лудитство, не знаю, як це слово, відбувається в сфері, яка завжди казала, що вони найінноваційніші. Це сфера, де постійно треба вчитися і так далі. І зараз я бачу велику кількість людей, які просто відкидають реальність. Тому не будьте таким, будьте розумним, гарним і взагалі дуже хорошим. І, звичайно, Дімі рекомендації. Діма рекомендує. Ми сьогодні говоримо про штучний інтелект, і я хочу вам порадити блог Ігоря Митрофайла. З вами «Штучні інтелектуальні історії», і тут ми говоримо про штучний інтелект, і то, як щі великими-великими кроками вривається в наше життя. Я коли з ним працював в компанії SoftServe, і зараз він також почав вести свій блог, де зазвичай говорить про штучний інтелект. Тому заходьте туди, там новинки про те, що вийшло з штучного інтелекту, які нові тули, як їм користуватися і так далі. Не знаю, мені здається, стильок він взяв з іншого блогу, але то таке. Коротше, йдіть, гляньте, Ігор робить досить якісний контент. Я думаю, нові підписники і лайки саме від вас його змотивують робити його більше і краще. З вас лайк, підписка, дзвіночок, а я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Kitchen Nerd. А на цьому все моє найкраще в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі, лайк, підписка, дзвіночок, ставте коментар, це допоможе мені показати це відео більшій кількості людей. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.